Артему Шумському 9 років. Він наймолодший серед волонтерів, які розвантажують допомогу від американського фонду «United Support for Ukraine». Хлопець прийшов сюди разом з дідусем. У мене в однокласника тато на війні, я хочу йому допомогти. Ми часто сюди приходимо з дідусем, щоб допомогти людям, які зараз на війні. У вантажівці два автомобілі, медикаменти, медтехніка, засоби гігієни, одяг, матраци, ковдри, дитяче харчування, амуніція. Пер Арне Єремайсен – волонтер із Нідерландів. Йому 74 роки. Разом з іншими чоловіками долучився до роботи. Я подорожую світом з 2015-го. Я прибув до Осло приблизно два тижні тому на декілька днів. Я вирішував, куди їхати далі, і вирішив їхати в Україну. Хотів дізнатися, чи я можу чимось допомогти, щоб підтримати Україну у її боротьбі. Тому я тут. Руслан Данильчук показує автомобілі, які передала діаспора. Є медичні рюкзачки такі, наколінники, підлокотники, ну все є. Там далі каремати медичні. Машини дуже хороші, Nissan, дуже великий, габаритний. Привезли ще одну Honda. Хлопці будуть максимально задоволені, бо машина повнопривідна. І будуть, їм буде це на перемогу. Волонтерка Наталія Тихоненко розповідає, що таких вантажів від фонду United Support for Ukraine до Тернополя прибуло понад два десятки. Допомогу в даному контейнері організовують люди, діаспора українців, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки. Вони організували фонд, там є 6 засновників, хороші наші друзі, знайомі хлопці. І від початку повномасштабного вторгнення це, напевно, вже 24-й чи 26-й контейнер. Ми вже збилися з рахунку. В кожному є буквально по два, бувало й по три позашляховики, які потрібні для оборони позицій нашим хлопцям на передовій. Коли все вивантажили, колона автомобілів відправляється до волонтерського штабу «Десантно-Козацький рій». Тут допомогу сортують та обліковують. Цим займаються волонтерки Ніна Стець та Майя Черник. У нас йде облікація, тому що ми отримуємо теж його все обліковано. Ми кожен, все, що ми віддаємо по накладні. Тобто акт прийому передачі робимо. Тобто, хто прийшов, ми просимо кожного, щоб мав коло себе документ. Сьогодні є багато військового, є форма, є те, що потрібно військовим вже для одягу безпосередньо. Дуже багато медицини і дуже багато інвалідних військів, і те, що теж потрібно дуже. Де зараз на госпіталі, навіть тут у нас в Тернополі всі питаються військи, ходулі і операчі, все таке, що дуже-дуже необхідне. Десантно-Козацький рій понад рік співпрацює з фондом United Support for Ukraine, розповідає голова правління цієї організації Володимир Мосейко. Це налагоджена логістика з шпиталями, з військовими частинами. Вони нам скидають свої то, що їм потрібно. Ми перекидаємо американцям і вони присилають до нас потрібні ці всі речі. Багато ще є речей переселенцям, які сюди люди, які потребують. За словами Володимира Мосейка, автомобілі та амуніцію відправляють на Бахмутський та Слов'янський напрямки. А медикаменти та медтехніку у шпиталі Донеччини, Київщини, Хмельниччини, а також Тернопільщини. Ганна Кісіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.